Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. Далі будемо говорити про економіку. Про економіку будемо говорити з Володимиром Дубровським, старшим економістом та членом наглядової ради Кейс Україна. Доброго вечора, пане Володимире. Доброго вечора. І давайте розпочнемо нашу розмову з того, що дасть Україні економічний форум у Давосі. Так, зараз там перебуває очільник нашої держави, України, президент Петро Порошенко. Так, він сьогодні мав зустріч із Крістін Лагард. Крістін Лагард, вона є директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду. Вона закликала Київ прискорити темп реформ заради економічного зростання і підвищення рівня життя. Перше запитання. Без Міжнародного валютного фонду Україні нікуди. Так? Ну так, бо нам треба... Майбутнього немає. Ну, треба розплачуватися за ті борги, які наробила попередня влада, і що де не наробили. І пік виплат випадає на 19 рік. Тобто нам треба повернути більше 20 мільярдів доларів. Таких грошей насправді немає, щоб їх повернути за один рік. Ну, зараз борг сягає 17 мільярдів десь, так? Це загальний. Ні, борг великий, борг 80 мільярдів з чимось, але повернути з них треба близько 20. Угу. Терміново, от в такий короткий період. 80 мільярдів саме перед Міжнародним валютним фондом, так? Ні. Перед всіма організаціями, донорами. Ні, не тільки організаціями. Це більша частина – це приватний борг, який просто Україна запозичувала. Але справа в тому, що ніколи в таких випадках не повертають всю суму, бо це просто неможливо. Це означає, що треба там так вже зазігнути паски, що аж далі нема куди. Оце весь бюджет України десь 30 чимось мільярдів річний. А от зазвичай частково цю суму перекредитовують, тобто беруть нові борги для того, щоб віддати старі, але частину сплачують, а частину перекредитовують, відкладають на майбутнє. Для того, щоб це можна було зробити, треба мати програму співробітництва з МВФ, тому що, по-перше, МВФ сам великий кредитор і найвигідніший кредитор. А по-друге, якщо немає програми співробітництва з МВФ, то всі решта, якщо і будуть позичати гроші, то на якихось просто кабальних умовах, тому що це вони вважають величезним ризиком. Вони не можуть самі перевірити, чи країна дійсно проводить відповідальну політику, чи вона дійсно буде зростати. Вони довіряють оцінкам МВФ. Які б не були ці оцінки, там вони бувають хороші, бувають не дуже, але в будь-якому разі без таких оцінок вони кредитувати країну не будуть. Сьогодні також ще була новина від Національного банку України. Нацбанк підвищив облікову ставку до 16% річних з завтрашнього дня, з 26 січня 2018 року. І це пояснюється так. Більш жорстка монетарна політика сприятиме поступовому зниженню споживчої інфляції та її поверненню в цільовий діапазон у середині 2019 року. Так? Нашим телеглядачам більшості не зрозуміло, що таке облікова ставка, так, Національного банку. Однак вона безпосередньо впливає на пересічного громадянина України, цієї держави. Так? Що це означає? Вона не дуже сильно впливає, насправді, бо це не облікова ставка, а ставка рефінансування. Якби це була облікова ставка, то це був би такий інструмент, який він є в Штатах чи в Європі. Він би дійсно але він корелюється з інфляцією. Він, з одного боку, він зумовлює інфляцію, якщо він занижений. Тобто, якщо ставка невисока, то банки отримують гроші рефінансування за низькою ставкою. Відповідно, у них є великий апетит на ці гроші, бо вони дешеві. Якщо ставка нижча за ставкою інфляції, то позичальникам теж є сенс позичати. Потім, як я пам'ятаю, це було в 93-му році, був такий бізнес, хто мав доступ до банківських кредитів, він позичав, переводив в долари, потім продавав долари і віддавав кредит, мав профіт. Або купував якусь там техніку, наприклад, тримав її, потім продавав і мав профіт знов-таки. Це, зрозуміло, не бізнес, а бозна що, але він роздуває інфляцію, такий бізнес. І саме тому підвищення ставки є антиінфляційним заходом. В Україні воно не зовсім так працює, бо все ж таки
банки не отримують це рефінансування автоматично. Тобто такого прямого зв'язку вже немає. Але все ж таки воно впливає, і в будь-якому разі Національний банк правильно вчинив, бо ця ставка має бути вищою за індекс інфляції. І оскільки інфляція у нас виявилася вищою, ніж очікувалося, ну, завдяки насамперед підвищенню мінімальної зарплати, як, власне кажучи, ми і прогнозували, і Нацбанк прогнозував, то здавалося підняти цю ставку. Тобто підвищення мінімальної зарплати вилилося в те, що кредити будуть дещо менш доступними, будуть дорожчими, буде створено менше робочих місць. Тобто відсоток по кредитах стане вищим, так? Ну так, він або принаймні він не знизиться. Він мав би знижуватися, але він не знизиться. Сьогодні голова правління Ради Національного банку України Богдан Данилишин спрогнозував стабілізацію гривні у березні-квітні 2018 року. Так от всі українці, вони завмерли, так? Тому що гривня завмерла, вона перестала рости відносно долара, чи падати, скоріше падати відносно долара, тобто курс стабілізувався. Однак чи можемо ми говорити про те, що гривня відкотить назад в березні, квітні, так як це спрогнозував сьогодні у себе на сторінці у Фейсбуці голова правління Ради Національного банку України Богдан Данилишин? Я думаю, що до того, як буде вирішене питання з кредитом МВФ, вона не відкотиться. І якщо раптом це питання буде знову відкладене або взагалі не вирішене, то тоді можна очікувати подальшої девальвації, тому що насправді це один із головних факторів, які зумовлюють очікування щодо курсу гривні. І я думаю, що це дуже малоймовірно, що Україна не домовиться з МВФ. Але все ж таки ті спекулянти, які на цьому ринку працюють, вони закладають такий шанс, і відповідно вони будуть запасатися, в такому випадку вони будуть запасатися доларами. От сьогодні не прозвучало конкретних дат, так? Просто Лагард сказала, Крістін Лагард, директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду, вона сказала, що потрібно Україні далі рухатися з реформами. А Петро Порошенко, він сказав, що Україна продовжить співпрацю з Міжнародним валютним фондом. От доки не буде чітко зафіксовано дати, коливання курсу будуть продовжуватися. Я правильно вас зрозумів? Так, це породжує непевність, і абсолютно вірно, можуть бути різні коливання, можуть бути навіть спроби роздути паніку. Ну, все що завгодно може бути. Тобто це дуже нехороша ситуація для ринку, особливо валютного ринку. Ви передбачаєте який курс, так? Я розумію, що передбачати є важко. Зараз зупинилися на позначці 28,7, 28,8. Ну, насправді, якщо... Ну, тому що передпідписати, продовжити співпрацю ми можемо десь квітень-травень. От до квітня-травня гривня може далі котитися у прірву, так? Ну, до 30 вона навряд чи докотиться. А загалом, ну, наш прогноз такий, що якщо буде співпраця з МВФ, ну, ми вважаємо, що майже, напевно, вона буде, то курс не перетне позначку 30. Минулого року ми прогнозували 29. Як бачите, він не дійшов до такої позначки, він зупинився раніше. І взагалі це дуже добре, що гривня так коливається, тому що якби вона стояла, як було по 8, то потім це, знаєте, як з резинкою, яку натягнув, чим сильніше натягнув, тим болючіше вона вдарить потім. От те, що президент України безпосередньо спілкується з Крістін Лагард, це у процесі переговорів відіграє якусь роль? І те, що Петро Порошенко з іншими, так, очікувалося близько 70 очільників держав, також там приїхав Дональд Трамп сьогодні. Власне, для цього цей форум влаштований. І влаштований, так, щоб ці речі... Який ефект для цього Україні, так? Про що там можна домовитися? Я думаю, що неформально можна домовитися про якийсь компроміс, бо в тій ситуації, як українська влада, так і МВФ зацікавлені в тому, щоб цей кредит був. МВФ зацікавлений тому, що він теж не хоче дефолту, як будь-який кредитор. Ну, він просто постраждає, якщо його боржник відмовиться повертати.
А крім того, і репутація його постраждає додатково, буде ще одна невдача. Ця ситуація дуже нагадує 2009 рік, коли Тимошенко домовилися про такі компроміси, на які фонд взагалі там ніколи не йшов. Але пішов, був розчарований, кинутий, скажімо так, бо такі не були виконані умови, і програма була припинена. Але Тимошенко програла вибори і почалася нібито нова сторінка. Ну, потім Янукович зробив те саме. Але в даному випадку, я думаю, що нема куди відступати ані Порошенко, ані фонд в цьому плані. Тобто вони не можуть дозволити Україні піти на дефолт і курс обвалити там до Бог знає якої позначки, якщо доведеться дійсно виплачувати ці 20 мільярдів з чимось. Тому вони дійдуть якогось компромісу. Ну і, власне кажучи, для того, щоб дійти компромісу, і потрібні якісь неформальні переговори в тому числі. Неформальні, тобто ви вважаєте, що перемовини ще будуть тривати і продовжуватися, так? Я думаю, що тому що спільної точки дотику на даному етапі ще не знайдено. Ну, вони кожен хоче дотиснути якомога більше, як в будь-яких переговорах. Ми ж розуміємо, що коли ви, скажімо, купуєте якусь річ і торгуєтеся з продавцем, то у вас є спільна зацікавленість, ви хочете її зрештою купити, а продавець хоче зрештою вам продати. Але що більше ціну ви сплатите, то гірше вам, а краще йому. І ви, відповідно, маєте з ним загальний інтерес, який у вас спільний, але оцей конкретний інтерес в даному конкретному місці, він вас суперечить. Ну, насправді, не секрет, що ті вимоги, які на сьогоднішній день є на столі з переговорів з МВФ, вони вигідні Україні в цілому як країні, але вони не викликають певні побоювання у наших еліт. Минулого року сусідня Польща, вона відмовилася від співпраці з Міжнародним валютним фондом. Співпраця, здається, тривала понад 10 років чи більше. От скільки років Україна ще буде позичати гроші, щоб потім їх віддавати? От просто якусь таку теоретичну. Думаю, що точно не менше 10 років, бо для того, щоб виплатити той колосальний борг, який в нас накопичили усі попередники, все ж таки швидко його не виплатиш. Польща, до речі, робила і таку річ. Вона не брала грошей в МВФ, але вона мала програму співпраці, яку МВФ завірив, як я казав на початку, своїм авторитетом, і позичала гроші на звичайних фінансових ринках просто під цю програму. Можливо, Україна в якийсь момент перейде і до такої форми співпраці. Але МВФ тобто ще точно ми до 2028 року будемо співпрацювати з Міжнародним валютним фондом? Скоріше все так. Я не розумію, в який спосіб ми можемо від нього відмовитися, тим більше, що це найдешевший позичальник в нас зараз. Він дає під 2-3% гроші. На ринках ми такі гроші дуже не скоро зможемо. Це дуже низька відсоткова ставка. В середньому в нас ставка 7-8% зараз. І для того, щоб вона була меншою, Україна має стати набагато більш зрозумілою для інвесторів, прогнозованою. Знов-таки в нас є фактор зовнішньої агресії, який нікуди не подінеться, який весь час породжує певні ризики. Тому я б не відмовлявся від такої співпраці, навіть якщо ми зможемо позичати на зовнішніх ринках, бо це просто дешевше. Це нам, як платникам податків, потім дешевше обійдеться сплачувати цей борг. Минулого тижня також був прийнятий закон про приватизацію, на який довго чекали, з року в рік на нього покладали надії, і от врешті-решт він прийнятий. Наскільки, на вашу думку, буде прозоро проведена приватизація в Україні великих підприємств? Так? Тобто ті, які коштують понад 250 мільйонів гривень і будуть оцінені у понад 250 мільйонів гривень? В законі найголовніше, я б сказав, що це те, що там закладається механізм такої швидкої приватизації і прозорої при цьому малих середніх підприємств. Це вже великий прогрес. З великими підприємствами це буде проблематично в будь-якому разі, бо на них сидять потужні гравці на сьогоднішній день на потоках. Тобто вони мають дуже конкретну зацікавленість в цих підприємствах, вони нічого не вкладали в купівлю,
тільки хіба що в політичну кампанію, і отримують при цьому прибутки. Тобто в них дуже сильний інтерес. І для того, щоб його перебити, треба, щоб з іншого боку теж був такий сильний інтерес. З іншого боку, інтерес тільки ринкового власника, який має сплатити ринкову ціну, з тим, щоб отримувати якусь там ринкову норму прибутку на це. Це ситуація, яка блокувала приватизацію після Помаранчевої революції, яка блокувала приватизацію і блокує дотепер після Майдану. В непрозорий спосіб, так, коли підприємства віддають комусь, то він сплачує прийнятну для нього ціну і отримує відповідно свій прибуток. А коли їх приватизують прозоро, поки що у нас був такий один випадок з Криворіжсталлю, і це робилося під сильним популістським тиском. Тобто я так обережно на це дивлюся, але якщо... Тобто, на вашу думку, коли приватизація спершу відбулася непрозоро, а потім відбулася реприватизація вже прозоро, так? Прозоро, так. Так от, ми говоримо про 4-й рік, коли Криворіжсталь купив Пінчук Ахметов, так? Це їм подарували. Це подарували. Тобто вони сплатили прийнятну для них ціну, для того, щоб отримувати з нього прибутки. Це ціна була так, десь дворічний прибуток з цього підприємства на той момент. Потім його продали на прозорому аукціоні за 6 мільярдів. Майже 6 мільярдів. І оце була... ArcelorMittal. Да. Так, і оце вже була прозора приватизація, але для того, щоб робити прозору приватизацію, як це не парадоксально, це має бути популістичний уряд, якому дуже потрібні гроші, який має сильний інтерес в тому, щоб посунути тих, хто сидить на тих потоках, аби отримати ці гроші. Або це має бути ситуація фінансової кризи, фіскальної кризи, коли, знов-таки, просто уряду дуже потрібні гроші, настільки потрібні, що він готовий наступити на горло якимось політичним домовленостям. А на вашу думку, ситуація, яка була у 2004 році з Криворіжсталлю, ми можемо її повторити чи ні? Чи теперішній закон, він має запобіжники певні, що ми не повторимо цієї ситуації? Він має запобіжники, це точно, і без цього його ніколи не прийняли. Тобто там має бути, це має проводитися під наглядом міжнародних компаній з гарною репутацією, які навряд чи дозволять собі робити якісь темні справи в Україні. Україна для них не настільки важливий ринок, не настільки це високі суми для них, щоб вони це робили. Але питання в тому, чи вдасться подолати спротив. Бо якщо ми подивимося, наприклад, на ОПЗ, коли йшлося про його прозору приватизацію, там одразу почалися якісь карні справи, там утворився борг, сплив цей борг перед Фірташем і все інше. Тобто є багато способів завадити ці прозорі. Зачекайте, тобто ви вважаєте, просто багато людей говорять про борг за газ, так, Фірташу? Там ціна близько 250 мільйонів доларів, здається, так? З Пенею це сягає 300 мільйонів доларів. От наскільки цей борг перед Фірташем є достовірним і чи завадить він прозорій приватизації Одеського припортового заводу? Наскільки він є достовірним, я не можу судити. Це якраз має бути якесь розслідування в цьому сенсі. Але завадить він точно, бо будь-якому власнику, який придбає цей завод... Тобто підприємство з хвостом не цікаве, так скажемо? Окрім самого Фірташа. Фірташу взагалі цікавий Одеський припортовий завод. Але Фірташу йому, я так розумію, там мало що світить з інших причин. Прийдуть потужніші гравці з більшими грошима, на вашу думку? Можливо, прийдуть, але просто Фірташ зараз в такій скрутній ситуації. А ви про Відень говорите, так? Так. Кримінальну справу проти нього. Саме так. Тобто йому зараз не до того, щоб кудись ще щось вкладати, йому треба вирішити свої справи. А ось щодо інших, так, дійсно, тобто цей борг, він десь одного порядку з ціною самого заводу. Якщо якимось чином вдасться цю ситуацію врегулювати, то це буде дуже добре. Окрім Одеського припортового заводу, також планується виносити на продаж, наприклад, харківське підприємство «Турбоатом». Так? Воно не є збитковим, як Одеський припортовий завод. У свій час президент України Петро Порошенко, він говорив, що всіляко держава буде старатися підтримувати це підприємство, яке є унікальним. На вашу думку, от коли підприємство не показує збитків державне, а навіть
прибутки, чи потрібно його приватизовувати? Потрібно в будь-якому разі, тому що, скоріше за все, це, по-перше, далеко не всі прибутки, які воно отримує. А по-друге, якщо воно дійсно є прибутковим, то скоріше за все, знов-таки, продавши його і, відповідно, або викупивши частину нашого державного боргу, або менше запозичивши, можна отримати більший зиск. Навіть коли кажуть, що зараз немає сенсу продавати, бо українські підприємства недооцінені, в нас військова агресія і взагалі низька інвестиційна привабливість, то те саме стосується і наших боргових паперів. Тобто наші боргові папери теж так само недооцінені. І якщо порівнювати альтернативні способи використання тих самих грошей, то, наприклад, замість того, аби випускати нові боргові папери, продати щось, або продати і викупити з ринку ті недооцінені папери, за якими, я нагадую, нам доведеться, в разі, якщо в нас буде зростання більше за 4%, сплачувати шалені гроші після 2020 року, я би сказав, що це дуже хороший бізнес. Якби держава поводила себе саме як бізнесмен. Тобто це хороший спосіб управління портфелем. Якщо ми повернемося до питання з Міжнародним валютним фондом, так, і тут поряд ставимо питання про антикорупційний суд. Міжнародний валютний фонд, як фінансова структура, також говорить, що його в Україні потрібно створити і впровадити його діяльність. Наскільки доцільно є в міжнародній фінансовій структурі говорити про локальний місцевий суд, який виконує функцію правоохоронного органу? Ну, Міжнародний валютний фонд колись був створений як взагалі клуб розвинених держав для того, аби підтримувати Бреттон-Вудську систему фіксованих валютних курсів. Угу. І він дуже довго і болісно відходив від цієї своєї ролі і цього мандату. Тобто я пам'ятаю часи, 97-й рік, наприклад, коли там вживати слово «корупція» взагалі вважалося непристойним. Бо це була образа для уряду країни, з якою вони працюють. Тобто вони пошепки говорили про те, що тут це корумповано, але на люди вони навіть це слово вимовити не могли. І все, що всі вимоги, які вони ставили, вони були виключно в межах фіскального цього, як це сказати, підполя, так. Тобто щодо податків, щодо видатків, виключно все фіскально. Ця політика зазнала краху, бо вони побачили, наочно побачили, що інституції мають значення, і корупція має значення, і всім цим треба займатися. Вони займаються цим досить незграбно, вони просто не напрацювали на відповідної спроможності. Але все ж таки добре, що зараз серед тих вимог, які обговорюються, ну, власне кажучи, це вимоги з'являються після того, як український уряд підпише меморандум. Тобто це вимоги, які уряд пропонує МВФ, а МВФ погоджується на них. Ну, процес переговорів там двосторонній, там є певні поради з цього приводу, але це вимоги, це зобов'язання, під якими уряд вже підписався. І те, що ці зобов'язання виходять за рамки суто фіскальних, суто таких монетарних, інших, це дуже добре. Наскільки вони є добре продуманими, це інше питання. Бо насправді теж є речі, які уряд пропонує, є речі, які уряд ніколи пропонувати не буде. Є речі, які МВФ може порадити уряду, а є речі, до яких він сам не додумається, а ті радники, яких він слухає, вони про них не здогадуються або не зневажають. Є речі просто неправильні, які знов-таки якісь поверхневі радники можуть закидати. Тобто там є багато нюансів. Але вимога щодо саме антикорупційного суду, вона зрозуміла, бо зрозуміло, що корупція є великою проблемою в Україні. Що погано в цьому, що це все стосується виключно покарання корупціонерів. Тобто це не боротьба з корупцією. Боротьба з корупцією – це, скажімо, приватизація, бо знищується джерело корупції. Так? Боротьба з корупцією – це перехід на прозоре відшкодування ПДВ.
Отут відбулася боротьба з корупцією, знищено джерело корупції. Боротьба з корупцією – це, скажімо, теж вирівнювання цін на газ. Якщо немає двох цін на газ, то немає можливості цим зловживати. І це було... Що була ця складова. Дякуємо Володимиру Дубровському, старшому економісту та члену наглядової ради Кейс Україна, з яким ми говорили про економічний форум у Давосі і наскільки реальною є продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. Мене звати Любомир Ференц. Інформаційний вечір на телеканалі АТР підходить до кінця і вже за кілька хвилин дивіться програму «Прайм».